Навчання і робота в Україні та за кордоном навчили Сергія Петровича Іващука цінувати кожну сільськогосподарську культуру, кожну виробничу галузь і разом з тим виділяти серед них найголовнішу. Він твердо переконаний, що у господарстві, яке розвивається комплексно і хоче збирати високі врожаї, без люцерни не обійтись. Люцерна – це королева технічних культур, от, і дуже гарна культура, подивіться, яка. От як така молода, гарна жінка, така ця люцерна стоїть. Але якщо більш серйозно, то люцерна – це дуже надзвичайно важливий корм для наших корів. Тому що вона якраз по місту білку, якщо вона з неї якісно заготовлений сінаж, то в принципі можна мінімізувати всякі добавки, які даються. Можна комбікорма фактично теж довести до мінімуму. Тому що інколи білок 23-24% протеїну міститься в кожному кілограмі. Він і так забезпечує всім необхідним корову. Господарські вміння Сергій Петрович перейняв у свого батька Петра Володимировича Іващука, який тривалий час очолював одне з найкращих агропідприємств на Хмельниччині і заслужив високе звання Герой України. Він і сьогодні поряд із сином, допомагає йому добрим словом та порадою. Товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробнича агрофірма «Перлина Поділля» щороку збирає щедрі врожаї зернових і технічних культур. Багатий ужинок буде й цього року. Тут уже завершили збирання озимого ріпаку. На його обмолоті комбайни працювали груповим методом. Це дозволяє краще налагодити роботу збиральної техніки, а також її технічне обслуговування. Після ріпаку жнива перейшли на озиму пшеницю, де також дозрів вагомий колос. Обмолочений хліб зразу ж транспортують на власний зерносушильний комплекс. Тут його доводять до високих кондицій. В сучасних ємкостях можна зберігати 20 тисяч тонн зерна. Гаряча пора нині у будівельників агрофірми. Вони закінчують реконструкцію приміщень на 550 голів молочного стада. Потім візьмуться за другу чергу не стільки ж корів. Тут буде безприв'язне утримання худоби. У доїльному залі вже змонтували сучасне обладнання. І важливо, що всюди працюють місцеві жителі. Ми можемо виконувати будь-які роботи, тому що спеціалісти, ті, що їздили раніше по заробітках, десь там, зараз вони, ну, їм вигідніше працювати в нас. По-перше, вони вдома, зарплата не гірша, скажімо так, ніж десь він їде. Ну, він вдома, і люди з задоволенням будуть у нас працювати, так що проблем з людьми ми не маємо. Селяни задоволені роботою і вже не шукають її у чужих краях. Перспектива хороша, роботи хватає, зарплата хороша. Ну, і, вроді би, що тут кормлять нас, обіди, вважайте, почти безплатні. Вона в селі краще, ніж за кордоном. І вдома, коло сім'ї. Біля сім'ї, все время біля сім'ї. А якщо потрібно щось, господарство допомагає, ну всяке в житті буває. Немає таких нюансів, щоб чимось не помогли. Обращаюся і завжди йдуть навстрічу. Одна з подібних ферм уже кілька років діє у селі Юрівка. Всі технологічні процеси тут контролюють за допомогою електроніки. На комп'ютері повністю ведеться база даних по кожній тварині, яка в нас є на території ферми, родословна її, коли вона родилась, коли розстелилась, коли осімінилася, повністю її, ну, весь її, всі лактації, які є, і надої за лактацією. З часом у цій агрофірмі планують утримувати майже 2,5 тисячі корів. Всюди буде передова технологія. У селі Жижниківці, де і зараз непогана молочна ферма, теж реконструюють всі приміщення. Передусім тваринництво – це робочі місця. От сьогодні я вважаю, що мають всі українці об'єднатися над темою створення, перш за все, робочих місць. Над темою, бо тільки вони можуть дати можливість вийти з тієї ситуації, в якій сьогодні опинилася наша країна. Якраз молочне скотарство, воно дає можливість дати гарні умови роботи на селі, воно дає можливість, щоб люди залишалися і не виїжджали до інших країн. В рослинництві ти не створиш тільки місць робочих, а от якраз в молочному скотарстві, безумовно, це можна зробити. Тому і для мене сьогодні набагато би було простіше, скажімо, як для керівника підприємства, який тільки думає за прибуток, відмовитися від молочного господарства і займатися рослинництвом, інвестувати краще в технологію, в техніку, отримати кращі прибутки. Але бізнес, який не соціальний, його вартість рівняється нулю. Тому що бізнес або господарська діяльність, краще сказати, вона має бути соціально орієнтована. Будівництво та реконструкція вимагають багато коштів. Проте тут знаходять можливості і для соціально-культурного розвитку сіл, де проживають працівники агрофірми. Один з прикладів такої уваги – дитячий садочок в селі Юрівка. Допомагає сільська рада, трошки допомагають наші спонсори «Перлина Поділля»,
Іващук Петро Володимирович. Зачем ви звертаєтесь до них, яку саме конкретну допомогу? Ну, саме перша у нас була допомога в розширенні приміщення, яке зараз ми є. Ну, і такими нам меблі потрібно, пісок нам допомагають привозити. Не обходиться без допомоги агропідприємства і у районному центрі. Хочу сказати, що товариство допомагає у всіх проблемних питаннях, які є у селищній раді. На протязі багатьох років є дуже велика підтримка у сфері житлово-комунального господарства, у сфері фізичної культури і спорту. У сфері житлово-комунального господарства, так, хочу сказати, що у нас є дуже велика проблема у Білогір'ї з дренажними каналами. Так, дане підприємство взялося за цю роботу, і от в нас 200 метрів є дренажних каналів, яке потрібно заложити трубами. Труби є в наявності, дане підприємство взялося за цю роботу, і я думаю, що десь за тиждень ця робота буде проведена. Також велика робота проводиться по фізичній культурі і спорту, а саме підтримка футбольної команди, не тільки футбольної команди, а є баскетбольна команда в нас. І так само підтримується молодь і спорт, на це виділяються кошти. Головним джерелом усіх надходжень є земля, яку обробляють працьовиті люди. Тому, як вважають у Білогір'ї, перш ніж її продавати, потрібно все добре зважити і прорахувати. Передусім, я за те, щоб земля залишилася в руках українців. Тому я вважаю, що з однієї сторони нам не можна заборонити людині продавати, з іншої сторони ми маємо думати сьогодні за тих людей, які народилися, які народяться і що буде в майбутньому. Якщо говорити про сьогоднішній продаж, то я б його назвав не продажем, а дерибаном і крадіжкою землі в народу України. Ну, чому? Не чому, я скажу. Але сьогодні настільки йде сильне форсування, навіть реклама по телебаченню, навіть дороговартісному телебаченню, відбувається зомбування по радіо, що треба продавати землю, і тоді ми будемо щасливі. От колись моя бабуся розказувала, що були агітаційні плакати в 41-му році, що жінка з дитиною от, все тут покинула і виїжджає на щасливе життя в Німеччину. Це так фашисти пропагували, щоб наші молоді люди не сильно буркалися. Ну, слава Богу, бабуся була патріоткою, то вона 2 тижні просиділа в підвалі і не поїхала. Те ж саме я вважаю, що сьогодні, коли йде таке зомбування, коли українці не готові до того, щоб, умовно кажучи, продавати, коли сьогодні держава перебуває в стані військових дій, в стані війни, от нам хочуть запропонувати тему продажу землі. Я згідний, що питання врегулювати потрібно тих людей, які сьогодні більш похилого віку, які сьогодні не мають спадкоємців, які сьогодні хочуть продати. В нас був гарний задум створити державний земельний банк. Державний земельний банк купляє принаймні там мінімальна стартова ціна, нормативно-грошова оцінка. Далі він може її здавати в оренду, поставити тоді вже орендну плату, бо він вже її купив, ту, яку він вважає за потрібну, виставити цю орендну плату, і тоді той, хто, скажімо, на даний час обробляє, буде платити ту орендну плату або хтось інший. І таким чином ми врегулюємо це питання тих 10% людей, які хочуть продати, от ми якраз їх не поставимо в якісь умови. Але сьогодні соціологія показує, що в таких умовах 76% українців, 75% не менше, будь-який, скажімо, центр дослідження робив аналіз проти продажу землі. Бо українці бачать в землі, це територія держави. Продамо землю, продамо територію. Неврегульованість правил гри. Отож, перед тим, як запровадити ринок землі, варто згадати мудру поговірку. Перш ніж один раз відрізати, треба 7 раз відміряти.